4 червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули через збройну агресію Росії проти України. З початку війни путінські окупанти вбили вже понад 250 дітей, більш ніж 450 поранили. І це лише офіційно підтверджені випадки. Ці цифри – немов нагадування, яку ціну ми сьогодні платимо за мир. Майже 80 поранених дітей прийняли лікарні Дніпропетровщини. Маленькі пацієнти з Донецької, Луганської, Харківської і Херсонської областей. Майже в кожного – осколкові поранення та переломи. Найменшому пораненому всього 2 роки. Українські діти мали безтурботне дитинство, але цієї зими Росія вкрала його. Їхній сміх обірвали ворожі обстріли, їхні мрії оповив гіркий дим. Понад 250 дітей вже ніколи не сядуть за шкільні парти, ніколи не почують колискову, ніколи не поїдуть у подорож, ніколи не зустрінуть перше кохання. Це біль, крик душі всієї України. Сьогодні ми всі – найвразливіше серце на світі – материнське. Воно плаче і за тими, хто загинув, і за тими, хто живе в час війни. Заради вас Україна переможе. Заради вас Україна обирає життя.